Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про зелену реставрацію 24-25 років. Новий екопроєкт відновлення довкілля громад Дніпропетровщини. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook open.tv/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець. Доброго дня. Координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадська організація «Арніка» Чеська Республіка Марцела Чернохова. Доброго дня. Та перекладачка Юлія Больбіт. Вітаю. Вітаю вас. Ваша команда анонсувала реалізацію нового проєкту «Зелене відновлення України. Стале відновлення постраждалих від війни регіонів». І наша Дніпропетровщина не виключення цьому. Тож давайте почнемо з мети цього проєкту. Яку задачу собі ставити, що в основній меті? The main goal of the project are basically three pillars. First one is to support the sustainable post-war recovery process. Головною метою є підтримка сталого розвитку постраждалих регіонів від війни, а також підтримка участі громадськості у процесі післявоєнного відновлення. І ми маємо на меті три напрямки. The other pillar is also to increase the public participation in the process of decision making during the recovery. Для нас є одною з основних цілей, це саме залучення громадськості в участі в цих проєктах. But also the third pillar is to continue in our long-term activities or work, and that is to expand the air quality monitoring. І третя мета – це розширити управління та моніторинг якості повітря в цих регіонах, в цих громадах. But I would like to emphasize that we are aware that there is still war going on, and that first we need to win this joint fight. І я хочу наголосити, що зараз в країні триває війна, і наша основна ціль – це виграти цю війну. But we believe that we need to start already the work now to be ready for the post-war recovery. Але все одно я вірю, що ми вже зараз маємо працювати над тим, щоб відновлювати країну після війни. І над наслідками, так. Пане Олексій, є що додати до мети? Додатково можна сказати з цього приводу, що чому важливо саме вже зараз цим займатися, тому що, по-перше, аналіз, навіть поточний аналіз стану пошкодження екосистем, стану пошкодження довкілля, він має досліджуватися перманентно під час нанесення шкоди. Для того, щоб розуміти після закінчення, після нашої перемоги, ми вже мали певний базис, певну основу для того, з чого починати. Не починати оцінювати після, а вже мати загальне бачення. Це один блок. І інший блок – все ж таки поточна оцінка ситуації, найбільш критичних ситуацій, які пов'язані з нашим життям і з загрозами зараз, під час війни ще. Дякую. Цікаво також, які саме регіони війдуть до проєкту відновлення і чому, за яким принципом будете їх відбирати, як і як громади? We would like to work mainly in the regions which are affected by the war, and also in the regions where we are mostly active or long-term being active. В більшості ми хотіли працювати, продовжити нашу роботу в тих регіонах, які найбільш постраждали від війни, а також в тих регіонах, де ми найбільш активно продовжили нашу роботу. Which is Dnipropetrovsk region, Zaporizhian region and Kharkiv region. А саме це Запоріжжя, Дніпропетровська область та Харків. But we also believe that or we hope that the situation will allow us to work also in other regions, for example, Kherson or Donetsk region. Але також ми сподіваємося, що ми в майбутньому зможемо працювати в таких регіонах, як Донецьк та Херсон. The selection will be based partly on the willingness of Hromada to cooperate with us, on the willingness of the Hromadas to be open for trying new methods, new approaches in their management of the area. Наш вибір буде базуватись на готовності громад співпрацювати, а також відкритості до нових проєктів та до нових підходів в співпраці. And if to say with how many Hromadas we will work, the first level of our activities, the mapping of the threats,
we are aiming to cover 90 громадас. А загалом ми хотіли покрити 90 громад, де б хотіли картографувати екологічні загрози. От цікаво також, чи будете ви проводити додаткові дослідження, припустимо, там проби води, ґрунтів, моніторинг повітря тощо в обраних громадах саме Дніпропетровщини. Of course, we don't have resources to cover 90 громадас with detailed analysis. Звичайно, в нас зараз немає ресурсів, щоб покрити всі ці проєкти, саме фінансову сторону, щоб досліджувати всі 90 громад. But part of the project are several case studies when we will go into the more details and take some samples of sediment, soil and maybe even water. Але частиною проєкту, частиною нашої роботи є те, що ми будемо брати проби ґрунтів, брати проби осадів та їх аналізувати. Зрозуміло. Для реалізації даного проєкту зеленого відновлення України плануєте залучати, можливо, іноземних, зокрема, чеських експертів? Yes, of course. That's one of the main principles and philosophies of our work. Так, звичайно, це основні принципи та філософія нашої роботи. And we already, when we were preparing this project, contacted several universities, institutions, organizations, which they will help us and will be involved in participating and in providing the activities here. Також вже на етапі підготовки цього проєкту та протягом роботи над цим проєктом ми контактуємо з університетами, різноманітними інститутами, і ми плануємо залучати також різних експертів, щоб вони допомагали в цій роботі. And we also plan to involve some of the Czech representatives of the municipalities who can share their experience and their practices with development of the territory, sustainable development, and also involving public in the decision-making process. Також ми плануємо залучати чеських експертів, які будуть ділитися своїм досвідом та провідними практиками. Також ми плануємо розширювати залученість громади в цих проєктах. And on the other hand, we also plan to take some of the representatives of the Ukrainian громадас to come to the Czech Republic and visit some of the municipalities and some of the interesting places. А також ми плануємо організувати досліджувальні поїздки для представників муніципалітетів України, щоб вони поїхали в Чехію та подивились, як в різних регіонах Чехії, в містах та селах реалізуються ці проєкти сталого розвитку. Ось такий обмін досвідом, можна сказати, буде. Коли сформуєте мапу екологічних загроз після своїх досліджень, чи плануєте допомагати муніципалітетам розробляти стратегії з подолання та запобігання цим загрозам інших? Yes, exactly. The plan is to create the map. That's the basic level, the basic product. But we hope that, like, we plan that the next step will be to provide at least some basic recommendation, some prioritization of the threat. Так, перша сходинка в цьому проєкті – це буде картографування ризиків, екологічних ризиків, а також надати перші рекомендації щодо їх усунення. And then for some of the громадас, we would like to involve Czech experts, but also Ukrainian experts, to help them to develop some of the strategies. Також для деяких громад ми хотіли б залучити як чеських, так і українських експертів, щоб їм допомогти в реалізації цього проєкту. And even for some of them, we would like to implement some pilot projects, which will be like concrete measures of sustainable solutions. А також для деяких з них ми б хотіли б впровадити пілотні проєкти, які б були конкретними заходами для того, щоб реалізувати цей проєкт сталого розвитку. For example, photovoltaic or biocompost, things like that. Наприклад, станції фотоелектричні станції або ж станції біокомпосту. Зрозуміло, дякую. У січні найбільша мережа громадського моніторингу в нашій країні «Екосіті» разом із вашою командою «Чисте повітря для України» презентували новий додаток «Екосіті», який сповіщає населення про забруднення повітря, включаючи хімічні загрози та радіацію. Це перший, як ми знаємо, подібний додаток в Україні. Які в нього переваги в порівнянні з іншими можливими джерелами отримання подібної інформації? Додам з цього приводу я. Це
системний розвиток нашої роботи в напрямку моніторингу атмосферного повітря, мережі громадського моніторингу. І саме цей застосунок, цей додаток, він робить ще зручнішим для користувачів отримувати інформацію, особливо сповіщення при перевищенні лімітів, при перевищенні певних меж забруднення. І використовувати його, настроювати. Тобто можна настроювати навіть кому який зручно саме рівень небезпеки. Тобто це буде зручніше, ніж в Телеграмі. І до того ж, певним плюсом є те, що ми всі зараз користуємося великою кількістю, в принципі, різних телеграм-мест, телеграм-каналів, і ми можемо втрачати ці меседжі. Так. Застосунок як окремий, саме як застосунок, дасть можливість не загубитися і бачити доволі важливі для нас, особливо під час війни, інформацію щодо хімічного та радіаційного стану. Це такі плюси. Ми зараз його допрацьовуємо, і також я закликаю скачати, встановити, спробувати, і також давати зворотній зв'язок. Ми готові далі його покращувати, далі спрацювати над цим застосунком, щоб робити його відповідно, відповідно до ваших, я маю на увазі, ваших користувачів потреб ще краще. Так, дякую. На ваш погляд, попит населення на інформацію щодо стану повітря до повномасштабного вторгнення і після змінився? Чи стали ці дані більш затребувані, актуальними, потрібними для людей? Я думаю, взагалі, якщо казати про екологічну тематику і, зокрема, про стан атмосферного повітря, звісно, що широкомасштабна війна, вторгнення, воно внесло свої корективи. З одного боку, звісно, що екологічна проблематика, вона не є першочерговою. Першочерговою є війна і наша перемога. З іншого боку, обстріли, постійні обстріли території України, особливо для регіонів, де розташована значна кількість промисловості, що означає наявність і джерел хімічної небезпеки, вона вносить свої корективи щодо, можливо, негативного впливу на здоров'я. Тому мережа моніторингу і громадського, перш за все, вона також бере на себе, в тому числі, так би мовити, функцію ще попередження щодо можливих загроз військових. Тобто обстріли або обстріли і можливе знищення або пошкодження об'єктів промислових, масові пожежі і потенційно можливі хімічні атаки на міста. Це також те, що бере на себе мережа моніторингу, нові функції, і це важливо зараз і буде важливо і після війни. Особливо хочу звернути вашу увагу щодо більшості станцій моніторингу, особливо нових, вони оснащені датчиками радіації. А радіаційна загроза – це, на жаль, одна з найбільших загроз цієї війни. Так, на жаль. Пані Марцело, у жовтні під час вашої попередньої місії в Україні ви вдруге відібрали проби ґрунтів та осаду дна Каховського водосховища. Чи є вже результати досліджень? Yes, as you have mentioned, in July we collected several samples, which the results were a bit raising concerns. Так, дійсно, як ви вже сказали, ми в липні зібрали деякі проби, і згідно з результатами, деякі з них перевищували допустимі ліміти. Because number of the contaminants exceeded the risk limit, especially the site which was on the public beach in Zaporizhia. І дійсно, в деяких пробах рівень забруднених забруднюючих речовин перевищував допустимі ризикові ліміти, особливо на ділянках громадського транспорту. So we wanted to either confirm or disprove the concerns. Таким чином ми хотіли або ж підтвердити, або ж спростувати наше занепокоєння. And therefore we came again in October and made the second set of the sampling. Таким чином ми приїхали ще й в жовтні, щоб зібрати ще одну вибірку прикладів матеріалу на аналіз. And now we have some very preliminary results. І зараз вже ми маємо початкові результати, а ми ще чекаємо надалі. But I would like to also mention that the first set of analysis we presented in a report, which it's now very freshly printed. We just brought it from the printing company now.
І я хочу наголосити, що перші результати наших досліджень було розміщено також в цьому репорті, в цих результатах аналізу, які ми тільки но забрали з публікації. Тобто кожен вже може з цим ознайомитись наочно. А якщо от виділити основне, що саме знайшли таке загрозливе для людей, де саме в чому ліміти перевищені? Перекладіть, будь ласка. If to speak about the most important contaminants, what was exactly the issue? That was like from the first set, that was DDT, but then I can maybe talk about the results of the second set. В першу чергу це ДДТ, але також я можу поговорити, розказати трохи про результати другого відбору проб на аналіз. Так, будь ласка. We still don't have the heavy metals analysis. Ми поки що ще не маємо результату аналізів щодо важких металів. But from the first look, the most positive news that none of the samples actually exceeded the DDT level, which would require remediation. Але хороша новина – це те, що за результатами відбору, цих зразків за результатами аналізу, жоден з них не перевищував допустимі ліміти ДДТ, що б могло стати причиною відновлення території, але зараз цьому немає потреби. But the results confirmed that the highest pollution at the sites was again in the area around central parts of Zaporizhia. Але знову ж таки хочу наголосити, що найбільш забруднені ділянки це центральна частина міста Запоріжжя. Так. Where actually most of the samples exceeded the limits of polyaromatic hydrocarbons. І одним з забруднюючих елементів, які перевищували ліміти, це в нас поліароматичні вуглеводні. I don't want to get too much to chemical details. I will mention two which are carcinogenic and can be mutagenic. Я не хочу зараз даватись в хімічні деталі, але хочу наголосити на тих, які є канцерогенними та мутагенними. For example, бензопірен. Наприклад, бензопірен. Which is actually a result of residential wood burning, cool tar or automobile exhaust. І джерелом цієї речовини може бути деревина, що спалюється в житлових приміщеннях, кам'яновугільна смола. Or naphthalene. А також нафталин. Which also exceeded the limit at the two sites. А також на двох ділянках було виявлено, що вміст нафталіну перевищує допустимі ліміти. And it is usually used in the production of PVC, adhesive, medicine, some lubricants. І саме цей елемент він зазвичай використовується в виробництві мастильних матеріалів, клеїв, ліків. We will already provide these results to the ecological inspection in Zaporizhia and also to the environmental department in Zaporizhia. І ми також надамо результати цих проб, цих аналізів в департамент екології в Запоріжжі, а також в екологічну інспекцію. So that they are aware of the situation. Щоб вони знали, яка зараз ситуація. Дійсно, це потрібно знати зараз кожному. Дякую. Чи плануєте надалі досліджувати дно Каховського водосховища в рамках нового проєкту, який сьогодні анонсували відновлення довкілля в постраждалих від війни регіонах? Yes, we do. As I have mentioned several case studies, which will be part of our project, that's actually the reason why tomorrow we are going to Zaporizhia to meet with the authorities. We would like to involve Kachovka as one of the case studies. Так, дійсно, ми збираємося це робити, і це саме є причина, чому ми завтра їдемо в Запоріжжя, і ми будемо зустрічатись з місцевою владою. Ми хотіли б також залучити Каховку до нашого проєкту. Because it is one of the biggest disasters which happened in these times. Тому що це одна з найбільших катастроф, яка відбулась за цей час. Дякую. Пане Олексію, про подальші плани додайте тоді. Так, я хочу ще додати і звернути увагу, що саме фокус на роботі з громадами є важливим наразі, тому що, по-перше, ми розуміємо, що значна кількість саме місцевих громад постраждала внаслідок війни або напряму, або опосередковано, і робота на місцевому рівні
вона важлива, тому що насправді не так багато міжнародних організацій працюють саме на рівні місцевих громад, ідуть там в регіони. Зазвичай більшість, все ж таки, більшість подій і більшість певних проєктів, вони сконцентровані на столиці, на Києві. Це важлива робота, але паралельно також дуже важливо працювати на рівні місцевих організацій, на рівні регіонів, ідентифікувати і зрозуміти саме перші критичні потреби громад і допомогти як з ідентифікацією їх, так і допомогти із системним їх аналізом. І подалі це також може бути корисним в знаходженні коштів для вирішення цих проблем. Безумовно, що наша програма не зможе фінансово покрити всі потреби, але систематизувати і підготувати навіть, скажімо так, плани і матеріали для підформат необхідний для подання на фінансування великих програм або міжнародних фінансових інституцій, навіть там рівню ООН, наприклад, це також дуже важливо, тому що це значна фахова робота, на яку не завжди є спеціалісти на рівні наших громад, і ми залюбки їм будемо допомагати. І тут також важливо зворотній зв'язок, перш за все, безумовно, ми будемо працювати з тими громадами, з тими осередками, кому це потрібно, хто покаже зацікавленість, тому що нам важливо отримати зворотній зв'язок і працювати там на результат, а не просто на формальну якусь звіти. Так. Дякуємо дуже вам, бажаємо успішної реалізації цього проєкту, чекаємо з нетерпінням на нові результати, які дійсно потрібні зараз Україні, українцям і Дніпропетровщині. Дякую вам. Нагадую, ми сьогодні говорили про зелену реставрацію 2024-2025 років. Новий проєкт «Ековідновлення довкілля громад Дніпропетровщини». В гостях нашої студії були експерт з екології та сталого розвитку програми «Чисте повітря для України» Олексій Ангурець, координаторка проєкту «Чисте повітря для України» громадська організація Арніка Чеська Республіка Марцела Чернохова та перекладачка Юлія Больбіт. Дякую вам, що були з нами. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. До зустрічі в ефірі.